Аго, привіт-привіт, з вами Жека, я українець, не забуваємо підтримати українську армію та місцеві тероборони. Від цього залежить наше з вами життя та подальша перемога. А ми повертаємось до Hogwarts Legacy. Спадщина Гоґвортсу, мені так подобається. І йдіть до біса ті, кому це не подобається. Продовжуємо цю чудову гру. Всім приємного перегляду, слава Україні! Так, друзі, дивимося, які в нас квестики з'явились. А у нас ще 3 квестики є. О! Дякую величезне, Арден Ліч, за водичку. Дякую. Так, у нас тут є 2 побічних квестики і 1 головна історія. Привіт-привіт. Давайте сходимо, наприклад, по... Оце треба знайти, це зрозуміло, ми вчора почали шукати. Давайте, мабуть, по ньому все-таки продовжимо. Бо я тут пам'ятаю, що ми летіли... Так, а інвентар я продав все. Бо будуть у нас знову проблеми зі шматтячком. Так, наче все попродавав. Плюс ми вчора ж трошки інвентар збільшили. Виконали з вами Мерлінову бороду. 6 завданечко. Proof Play, привіт. Так, тому я думаю, що в нас місця вистачить. Давайте по мапі подивимось, куди це нам тулити. World Map. Десь я вчора продовжував... отут ми, здається, якщо не помиляюсь, отут ми з вами закінчили. І тут, здається, треба табір цей гепнути. І знайти, що там далі. Сворд, привіт. Привіт з Рейвенклоу. Треба гепнути оцей табір. І, можливо, далі будуть якісь підказки по цьому квесту. Угу. Да. Скоріш за все. Квест називається The Tale of Roland Ox. Якось так. Так, ну що, погнали? Поб'ємося трошки. О, може вийде в нас, знаєте, як по стелсу? Давайте спробуємо. Пам'ятаєте, як ми це робили? Тут наче вони по одному стоять. То може би вийшло гепнути їх по черзі. Розуміли, як? Я хочу спробувати зробити. О, вона щось каже. Щось каже дівчинка наша. Мабуть, ми у правильному напрямку. Студент, привіт. Дякую, що завітали з самого раночку. От там щось є. Цікавеньке. Так, тут 2 чувака поряд, це хріново. Але я думаю, що ми зараз пройдемо сюди трошки. І, можливо, потім їх гепнемо. Коли вже не буде нікого більше. Правильно, чат? Ого, там ще огр ходить. Троль. Тролятинка ходить. Дідько, цей сюди побіг? А якого дідько він сюди побіг? А чого так швидко він сюди побіг? Він щось помітив, гівнюк. Цей гівнюк щось помітив. Але я вчасно його гепну. Так, це для підйому штучка, да? Тобто це типу для... Якщо хочеш сюди забратися.
Я поняв. Так, ну їх не так же й багато залишилось. Там, де під парочкою стоять, я думаю, ми гепнемо їх окремо. Дізель, привіт. Що таке? Що сталося? Чому омга? Омга. Що сталося? Я вампір, так. А що? А що, ти маєш щось проти вампірів? Чи що? Я тебе вкушу зараз. Ревелія. Якщо ти маєш щось проти вампірів. Просто зараз через екран я тебе вкушу. І все. І будеш знати. Поняв? Ні, я тебе так, знаєш, так, щоб боляче було. Ніжно це до дівчат. Я буду тебе кусати. Так, щоб було боляче. This is the spot on the map. I'd best have my wits about me. Так, чекайте, друзі, а куди ж тут далі? Тут їх просто двоє паскуд стоїть. Я не знаю, чи мене вийде їх зараз обидвох гепнути. А, я одразу двох гепну. Оце круто. Не вийшло в мене, бачите? Та ти диви, лайно. Та я ж скіли кидаю в нього. Диви. Ховаємо швидко. Щоб нас було видно. Фу. От лайняшка. Побачив нас. О, бачите? Квест веде сюди. Значить, я правильно йду. Добрий раночок, діду. Така гнітуча музика. Коров Руїнс. О. Скоріш за все, наша ціль ховається тут. What will we find in here? Revelio. Чи може це зовсім не те? Хоча, я думаю, що це воно і є. Оу, тут, я думав, тут нікого немає. А тут хтось є. І тоді треба ховатися. Тоді треба ховатися. It's punishment to us all to have that miserable human around. Wait a moment. If only I have done thing for that student. От тут зверху ще сидить падлюк. Так, тут у нас Лагамора навіть є. Так, а як мені до тебе в гості залізти? Так, щоб тебе гепнути, га? Як мені його гепнути, чат? Яку гамку? Я знаю, де що там в повітрі. Не пишіть це в чаті, будь ласка. Всі все добре знають, де що літає і де що... В чаті це дублювати не треба. До нас орки часто заходять. Тому, типу, навіщо? Брати чи не брати гру? Ну, це кожен вирішує сам для себе, але я вважаю, що гра топчик. Так, Лагамора.
Так, зараз ми гепнемо цього дядька. Прекрасно. Так, що це воно пише? Керрі... А, поушен. У мене поушен і так до хера, да. Поушен воно не може підняти. Це зрозуміло. Так, ось тут можна піднятися, я думаю... О! Так ми зараз... О, ми зараз гепнемо цього дядька. 130 метрів, до речі, до цілі. Це означає, що ми в правильному напрямку. Патріфікус Тоталус. До побачення. Так, у нас скоро буде 25 рівень. О, а як отуди... А як отуди залізти? Цікавенько. Чекай, а туди я не знаю. Там якось, може, потім можна буде сюди залізти. Ну, звідти. Дідько його знає, йдемо далі. Йдемо потрошку далі. Це база гоблінів, хто не зрозумів. І ми шукаємо якогось Роланда. Він, можливо, десь тут є. A human's word is worthless. This prisoner owes us the metal we were promised. Someone's here. От лайно. Не вийшло мене трошки. Я пішов ти в сраку, я тобі серйозно кажу. З повною відповідальністю кажу, йди ти в дупу. Що не так? Що не так? А що не так, га? А, та ти вмер, да? Що ж таке, ну? Слабенький, да? Хто там ще хоче, що від мене? А ну давай тебе ще гепнемо. Ага, і що далі ти будеш робити? Правильно, нічого. Тому що в тебе немає більше сил. Все? Ну, не вийшло в мене трошки по стелсу, але то таке ж. Так, це що таке? Це вогник тут треба зробити, да? Отак. Оу, ти диви, га? Оце крутяк. Ти що? Кніпка? Вау! І воно мене перевернуло, бачите, в іншу сторону. Прикольно. Так, це повшини у мене є. Кльово. Мені сподобалось, як то воно реалізовано. Дивіться, так хоп. Хоп. І все. До речі, отут якийсь прохід. Це, можливо, туди, куди я хотів. Зараз побачу. Дідько. Щось я спалився. Я спалився, чат. Буває. Буває, що поробиш. Тут колись було красиво в цьому замку, як бачите.
Щось ніс зачухався. О, от там, бачите, є. Є можливість скриньку забрати. Прекрасно. Все, йдемо назад. А тут щось є? Може тут вийде отак зробити? Ні? Ні. Не воно. А ось тут може. Зараз. А отут підійшло, бачите? Тут нормально. Повертаємось назад. Ось таке цікаве підземелечко. От там квест внизу. Але ми тут ще не все оглянули. Так, а тут як залізти? Може вийде застрибнути? Ні. А може отам... Ні, там ми не перестрибаємо. А хоча може отак вийде. Точно. Вгадав. О, це що таке? Я запустив якусь машину. Так, ідемо тоді донизу, мабуть. От там, дивіться, скільки їх багато з'явилось. Ми ж їх там повбивали. Якого дідька вони там сидять? Смайлику, привіт. Так, нам сюди. Так, щось не можу пролізти. О. Так, ну далі нам сюди тільки залишається. Так, і мабуть ми невидимість включено, бо далі мені здається ми зможемо... Ух ти, скільки їх там. Дідько, їх 4. I wonder if Adelaide's uncle could be down there. Mr. Tellis. Revelio. Можливо, Смайлику, дуже можливо. Тому да, бережіть себе, будь ласка. You will regret coming here.
лайняшка. That's your best. I've been fighting since before you were born. Це я б'юсь з гоблінами. Там квест, начебто врятувати якогось Роланда. Вон, бачите, вже пише поговорити з Роландом. Він тут у них в в'язниці зачинений. Ну, вони його тримають в заручниках. Типу. У тюрмі. І зараз, мабуть, ми будемо з ним іти назад. Ну, вибиратися звідси. Це побічне завданнячко таке. Там якась леді нас попросила знайти чувака, якого там викрали гоблін. I need to find Mr. Oakes's wand. Where could it be? Знайти паличку. Ох, дідько, ще й паличку, його треба окремо знайти. Я поняв, там зверху. Ох, дідько, та тут прийдеться ж битися зараз. Так, ховаємось. Revelio. Ох, лайно, скільки їх тут багато. Бачите, да, чат? One way or another, we'll get what we earn. Ну, прийдеться, мабуть, битися. По стелсу я навряд чи тут пройду цей момент. Revelio. Ні, це далеко від Гоґвортсу. Зараз Ні, зараз не можу показати. Це в сторону від Гоґвортсу. Там. В іншу. Так, ну прийдеться з ними битися, що робити. І тут, здається, якийсь їхній головний чувак є. Нам показало. Якийсь Гворт чи що. Someone there? Лайняшка, диви, що робить. Can't handle a little altercation. You're weak. Вергіт, бачите, це якісь главарі їхні. I won't rest until Ох ти лайно. Хілка. Та хілка. don't you back again, I beg you. I could do this for hours. Incendio. That it? Such Лайно. I won't rest. Easily diverted. You won't stop me. You can't stop me. Pity. Not quite. Kill spells glance off of me. Oh, that was meant for me. Not quite. No! I will. That's your best. Incendio. Infringo. Expelliarmus. Bingo. Expelliarmus. Expelliarmus. One less follower, Ranrock. Це було напружено Revelio. трошки.
Згодні? Занадто їх якось багато було. Так, паличку Роланда треба. This must be Mr. Oakes's wand. Perhaps now he can set himself free. Revelio. Так, повернути паличку Роланд. Так, і ось там щось у нас ще є. Нагорода якась. Скринька. Ну да, якась. Якесь шматячко. Так, повертаємось до Роланда. Revelio. Oh, you found it! Pass it to me. Hurry! The Ну, що таке? I must get out. Hurry! My wand. Oh, thank Merlin. Thank you. Ну і що? Ага. О, серйозний дядько. You did it! I found my wand and... Wait! You're a student? Костюмчик We такий. must get you to safety immediately. It's dangerous. It's all right, Mr. Oakes. I've dealt with these goblins before. Dear Merlin, you're either very lucky or very talented. How did you find me? I'm a friend of Adelaide's. Але, чесно кажучи, квест досить довгий. Да. She was right to be. По-перше, ми дуже довго її шукали. По-друге, тут підземелля, ну, не коротке таке. Been locked in that infernal cell for Цікаво, so що long, за I нагорода forgot I was буде. even there. I overheard things. If only I could reward you for what you've done. Blasted goblin stole every canut on me. All I can say is thank you. Truly. You mentioned you overheard things. Sad tale, really. I think I know where Ramrock's unfortunate vendetta against wizardkind began. Although dragon breeding was outlawed by the Warlocks Convention of 1709, Ranrock stumbled upon an illegal dragon camp. He was young, found the creatures fascinating. He'd visit the camp in secret whenever he could, never making his presence known. After weeks of sly surveillance, he finally summoned the courage to speak to the wizard in charge. Ranrock wanted to join them, and the creatures. The wizard happened to drop his wand. Ranrock saw an opportunity. He picked it up, went to hand it back as a means of introducing himself. The sight of a goblin with a wand sent the wizard into an instant rage. He beat Ranrock nearly to death. Ever since, Ranrock has despised wizardkind, sees us all as cruel. Am I right that you speak gobbledygook? Unbeknownst to Ranrock's fiends, I do. I've always had an affinity for goblin culture. Knew I wanted to be a metal trader ever since I was a lad. It wasn't easy learning the language. It's complex, and my memory's as weak as my knees these days. But after decades working with fine goblin folk, I grew fairly proficient. At least, I'd like to think so. I'm grateful I was able to help you, Mr. Oakes. Adelaide thinks the world of you. Oh, and I her. She's become quite savvy to my trading habits, always analyzing my detailed owls. If only I hadn't resorted to trading with such fiends. A lesson I shan't soon forget. Having my wand back is like being reunited with an old friend. I must return home and inform Adelaide of my safety. Will you be all right? I'll be fine, Mr. Oakes. You get back to Adelaide. I assure you her worries outweigh yours. Oh, I'm anxious to see my dear niece. And then I plan to travel far from here for my next round of trading. Thank you. May life reward you justly for your deeds. Be well, my friend. Привіт, Томі Юей. Mr. Oakes was lucky. Ranrock's lot Не would поняв, never а чого він forgive him. повернувся в камеру? Ти чого в камері сидиш, де? Він щас. Прикольний чувак, він щас просто. Просто щас. Так, 25 рівень. Так, тут ми все зібрали. Можемо... Ні, ми не можемо, бачите, тут не можна переміщатися. Тут тільки треба виходити своїми нозями.
нозями своїми виходити, розумієш? Вважаю це не дуже зручним. Revelio. Могли би зробити якось... А ну, зараз я подивлюсь, чи... Ні, мапа недоступна. Це треба звідси вийти. Маю надію, по дорозі нікого не буде. Більше. Ну тут я не знаю, як нагору тут залізти. Так що... Revelio. О, вихід. Не так же й далеко. Ну, доволі складне завдання. Бо довге і... Да. Revelio. Так, ось тут у нас ще зверху є вороги. Але я думаю, що тут нам уже нічого не потрібно. Так, чекай. А щоб нам зарахувало його як пройдене. Бачите, 1 із 2 тут пише. Це пройдено. Я ще не зібрав одну скриню. От там зверху десь. Revelio. Так що мені треба якось до них туди потрапити. What went on here, I wonder? Так, я думаю, що якщо сюди поставити оту штуку, оцю, то цілком може вийти. Да, чат? Да? Нормально. Revelio. Типу воно. От там якийсь чест. Але тут троль, бачите? Тут хіба що можна отак і мати надію, що він нас не побачить. Файтер троль. Revelio. І он до внизу, бачите? Скринька. Давай стрибай, мала. Бігом ховайся. Ти що? Так, може давайте вб'ємо його? Confringo. Guardian. Confringo. Incendio. Ох ти ж линяшка. Confringo. Диви, гімно яке. От лайняшка. Expelliarm. Incendio. Confringo. Levioso. О боже, що я не те натиснув, дідько. Ох ти ж лайно. Не те натис. Confringo. Defendo. Incendio. Tego. Expelliarm. Confringo. Incendio. Defendo. Expelliarm. Confringo. Incendio. Expelliarm. Confringo. Готовий. Лайняшка. I don't like the Revelio. Це було весело. Троль Богейс. Що з нього 6 штук випало.
Так, а тепер, щоб нам вибратися звідси, треба оцю штуку, куди ж тут її можна поставити? От сюди, мабуть, да? Угу. Wingardium Leviosa. Revelio. То було б приколдесно. This castle's hiding also. Revelio. Так, не знаю, чи мене вийде зараз так, щоб було тихо. Lucas, don't tell us. Such arrogance. Incendio. Готовий. Дякую за водичку. Revelio. Так, ну все. Скриньку я зібрав, мене написано, що зараховано. Все, можна звідси летіти. Ось, дивіться. У нас пройдено до кінця. Тут, бачите, галочка з'явилась. 2 із 2. І підземелечко пройдено. Все. І у нас, бачите, тут отак воно помічається. Там, де ми пройшли, воно помічається, що галочка. Там треба чести зібрати, тобто скриньки. Угу. Так, що по квесту у нас далі? А, воно нам зарахувало той квест просто і все? Ну, чудово. Тоді йдемо, поговоримо з Сіроною. Райан. Поїхав. Де вона та Сірона? Сірона, ти де? Розповідай, де ти ховаєшся, дорогенька. Ми всім чатом тебе шукали. Де ти лазиш? Що знову набухалася, да? І не могла вночі долізти додому? Все карачки лізла, да? Here I come. Revelio. Ох ж ці леді. Glad you came. Hello, Sirona. I received your owl. How are you? Hello, my friend. Did you ever find Lodgog? I spoke. Давай. I did, thank you. We had a good conversation. He sends you his best. Glad to hear it. I shan't ask for details of your little chat, and I'll refrain from telling you to be careful yet again. But I hope you will be, whatever your plans. Of course. Your owl mentioned you're needing my help with something. I do. I thought you might be just the person to do a favor. А я не знаю, чого захисників якісь там, да, доколупались до гри. Тут же ж показано, ну, типу, нормально, чи ні, чи я щось не розумію. In fact, I'd stay with Dot and Aiden the summers I waited tables here as a student. I've seen her a few times since Aiden passed, but the pub's been so busy lately, I've not been as attentive as I'd have liked. I wonder if you might... Це, може, не так показано. То тоді треба було взагалі не додавати персонажів таких в гру. Бо знаєте, ото ці організації трошки іноді, знаєте, перегинають палицю, на мою думку. Сюди носа свого суну. Why does Mrs. Spruttle keep a supply of Wiggenwild potion on hand? Dot's a skilled potioneer. She's been supplying travelling vendors with Wiggenweld potion. An ordinary precaution that has, unfortunately, become a necessity, what with Ranrock's loyalists disrupting the trade routes. Why did Mr. and Mrs. Spruttle have your box of letters after all this time? It's one of a few that I had when I was young. Dot found it when she was clearing out a closet. Can't imagine what's in there. Probably terribly theatrical. The ramblings of a teenage witch and her friends. You're welcome to take a peek inside, if you do find it. To be honest, I'd imagine it contains some lovely memories. I'll try to go and see her when I can. It would mean the world to me, and to Dorothy. Aiden was bringing the box of letters to me when he was taken ill. Dot can tell you where he might have dropped it. You'll find the hamlet just north of Hogsmeade. Так, стартанув квест.
Так. Добре, а тут ще було щось. Тут же ж 2 було. Чи це треба... А, ось тут ще, дивіться, є. Не знаю, що це, давайте подивимось. Ще один тут квестик був. Поговоримо тут ще. Так, це десь на горі. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. He'll see it was a mistake parting ways. Sir, is everything all right? How kind of you to ask. The name's Ackley Barnes. And no, it is not. I'm plotting a sort of revenge against my ex-business partner, a conniving fiend by the name of Alfred Lawley. He cut me out of our herbology supply business just as we were getting started. Said I was too volatile to work with. I'll show him volatile. That must have been frustrating for you. Yes, it was. Terribly. I'm simply passionate about my work. Supercilious fool. He's passionate about things too, as I intend to remind him by relieving him of his prized possession. A venomous tentacula he's grown from a seedling that was to be the keystone of our business venture. I can't get anywhere near it with Ruth Singer watching me like an augury. Lawley's doing, no doubt. But no one would suspect a student. How would you feel about committing some grand plant larceny? You said Mr. Lawley was your ex-business partner. What were you working on? I had an idea to train venomous tentacula, create guard plants, if you will, that attacked when ordered. We hit a snag when one ate Lawley's Kneasel. After that, he cut me out of the business, the short-sighted fiend. Why do you need Mr. Lawley's venomous tentacula in particular? Simple. If I have it, then Lawley doesn't. Ergo, I can launch my business, and he must start all over again. I'm killing 2 snidgets with 1 stone. What else is in Mr. Lawley's cellar? All of Lawley's herbology supplies. He has quite the collection. Fill your pockets while you're there. Or to slow him down for a bit, and I can get my business going minus any competition. I'll get the venomous tentacula for you. Marvelous. I know a fellow seeker of justice when I see one. Take as many herbology supplies as you like while you're in his cellar. All I ask is that you bring me the venomous tentacula. Remember, I just need that venomous tentacula. Ще один квестик стартанув, добречко. Seems I need to find Давайте Mr. Lawley's сюди по cellar. ньому і підемо. Знайти Альфреда Лоуліс. This must be it. Оу. Цікавенько. Прямо під Хоксмідом. This must be the cellar. Now, to find that venomous tentacula. О, тут бандити. Дивіться. Better not let Mr. Типу Lawley see me. поганці. А чому на нього не діє? Stop! Stop, bandit! А, все? Це треба мені по стелсу просто пройти, чи що? Now, to find that venomous tentacula. Revelio. І що? Я заюзав, і що далі? Better not let Mr. Lawley see me. Revelio. Тю. Це типу як відволікання, чи? Ніхрена не зрозумів.
Where is Дідько. that venomous tentacular? І я його не можу гепнути. Чувака оцього. Дивно дуже. Патрифікус тоталус. А чому не можна заюзати Патрифікус тоталус? Цікаво дуже. Можливо, така особливість квесту? Revelio. Дідько, там ще й павуки лазять. О, а павуків я не можу, да, Патрифікус тоталус робити? Чи можу? Дідько, я знаю. Так, мені оцю рослинку треба забрати, а не юзати її. А я її юзав. The venomous tentacular, I should return to Mr. Barnes. Зрозуміло. Revelio. Тепер. Це треба було її вкрасти і, типу, да. Непомітно, типу. Revelio. Павучки. Обережно. Обережно, павуки. Так, вийде у мене вийти так, щоб вони мене не помітили. Навіть не знаю. Чат. Дідько мене помітив. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Повернутися до Еклі Барнс. Ну, коротше, зрозуміло, це зроблено для того, щоб, типу, аля красти і все. Типу. Ох ти ж дідько, це мене почув. Побачив зараз мене. Гівно, лайно. От падлюка. Revelio. Відволікаємо її. Я ще хотів там взяти ці чест. І бігом тікаємо. Тікаємо звідси, чат. Ху-ху. Мене вийшло. Та ти що? Яка місія на стелс? Та ти що? Ой, гітарка, вибач мене. Так, погнали. Completed that errand? Hello, Mr. Barnes. I have that venomous tentacular. Wish I could see Lawley's face when he realizes his prized possession is gone. Let's see who's volatile now. Well done. I'll take it off your hands now. Of course. Glad to hand it over, frankly. I shall make an ocean of galleons, and Lawley's business will be sunk. Here's a little something for your next trip to Zonko's. Oh, to see the look on Lawley's face the next time he wanders down to his... Чудово, квест completed. Отримали якісь рукавички. Мабуть, цікаві якісь. І 300 гривень отримали. Угу. Непогано, непогано. Так, a friend. Так, оце от треба. Поговорити з Дороті. Поговорити з Дороті. І де це вона у нас та Дороті? Ага, у нас тут якраз є відкрита точка телепорту. Зараз поговоримо. Вона нас скаже, йде в сраку. І ми підемо в сраку робити сюжетний квест. Now, where to find Mrs. Sprottle? Shane Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in... Hello, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona, a gem. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion.
And she's correct. My darling Aiden used to collect hawk lumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Oh, thank you. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawk lumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Believe it or not, I have some with me. Oh, thank you. How wonderful. The travelling vendors will be thrilled to replenish their stock of Wiggenweld potion. Serona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aiden died. He was hoping to go through it with Serona. От і слово. Доброго раночку. Those two were always like two. Привіт всім, кого не бачив, хто люркає. Привіт всім. Дякую, що завітали з самого раночку. Приємного вам перегляду. But I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills. І бережіть себе, бо загроза ракетного обстрілу сьогодні дуже висока по всій країні. Вночі шахеди літали досить багато. Тому бережіть себе, будь ласка. Serona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. What was she Ти like? одна з 17 людей? А чого? Бо, мабуть, тривоги чи ні? Бо в мене київській наче немає. Вночі була. Близько 5-ї закінчилась, це я точно знаю. Бо на мене кричало. Ось. Buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. Сплять. До речі, можливо, бо були ж ці тривоги вночі. Do you remember anything Може, about the дійсно letters you put in сплять? the box? Не знаю. Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Some nice memories. I even included a letter. Ну, нічого, тоді відпочивай, смайлику, відпочивай Thought she тоді. might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always Ти astonished. чесно, how сумлінно changed прийшла, нікого немає, та й yet все. remain the same. Це знаєте, яке правило таке у нас було, коли студентстві ще був? То якщо викладач запізнюється на 15 хвилин і ніхто не знає, що де куди, ми всі просто йшли геть з пари. Ми не чекали. 15 хвилин пройшло і все, до побачення. Пара не відбулася. Отак. Тому що це, по-перше, неповага до студентів. По-друге, ніхто нічого не каже там, що затримується, хтось не затримується. А ми сиділи, типу, чекали. 15 хвилин нема, до побачення, типу. Все. У нас таке правило було. Не знаю, чи це у всіх такі правила були, але в нас, ми притримувалися такого правила. Не тому, що ми не хотіли навчатися, а тому, що це неповага, і чого ми будемо This чекати looks intriguing. викладача, який не хоче нам викладати. Розумієш? Якось так. By now. Так, знайти вхід у печеру. Оце має бути щось цікаве. Щось цікавеньке. Так, а це що таке? От я таки не зрозумів, чат. Хто знає, що оце таке? Це наче як годинник сонячний, да? Але що з ним треба робити? Хтось в курсі? Wingardium Leviosa. Reparo. Expelliarmus. Confringo. Defendo. Incendio. Щось, дідько, я не розумію, що з ним треба робити. Levioso. Я все перепробував. Revelio. Depulso. Accio. Це якась чи буде потім наша навичка якась? Без понять. Люмус? Зараз спробую. Lumos. Дякую за фоллоу. Слава Україні. Lumos. Ні, нічого. Може це вночі тут треба? Щось зверху покласти? А де взяти то, що зверху покласти? Ну, тут немає навколо нічого такого, що можна покласти. Тому той прикол. Я не знаю, чат.
Може колись розберемося, бо мені аж цікаво, що це за годиннички такі. А це конт астрологічний, щоб на зорі дивитися. Да? А це просто, типу, ну, не треба воно. Це вночі треба, да? А, не приходив. Я поняв. Це на астрологічному, да. Астрологічне завдання. Revelio. Ой, тут чуваки ходять. Thinking in terms of good and evil Так, треба їх гепнути. limited imagination, in my opinion. Це мене знайшли, це я виконав дуже складне завдання. 16 токенів треба було зібрати. І це в кожного факультету, я думаю, такий може плащик бути. Ну, не такий, як у мене особисто. А він для різних факультетів. This must be the cavern Mrs. Sprottle mentioned. Ну, для різного факультету він по-різному виглядає. Але дуже файний, да. Мені сподобався. Рейвеклоуський. Тому я його ношу. Так. Ідемо в печеру. Дякую за підказки. I still need to visit the cave to find Sorona's box of letters. Perhaps I'll Навіть відмінників нема. Так може відмінили пару і ти не знаєш. Може десь про це писали. Better have a look around. See about the Horklumps and the box of letters. Revelio. That's all the Horklumps for now. Ні, нічого. Mrs. Sprottle. Ну should тоді be pleased. відпочивай, смайлику, що? Раз так уже. Так, чекайте, тут треба нам юзнути. Also, Отак. Та й викладача немає, походу, Revelio. наскільки я розумію. Incendio. Ой-ой-ой, тут люмос треба. Дідько, люмос. Ох ти ж лайно. Хе, ще б трошки з'їли би мене. Revelio. Чекай, так я ж зібрав. Lumos. Чи я не зібрав? А, бляха, у мене знову фул. Та що ж таке? Божечки, то ж недавно чистили. От лайно. Придеться розбирати деякі предмети. То ж чистив недавно. Ми ж тільки в одну печеру сходили, і що забилось? Срак. От лайно. О, чекай. А, ну тут бонусів нема, не буду я, мабуть, його міняти. Плюс 3 і без бонусів. Таке собі. Як то кажуть. А, ну я тут гівна набрав нормально, так бачите? Зелене гівно. Тоді зрозуміло. Так, тут що? Угу. Що ти єдиний прийшов? Ну таке може бути, до речі. Тому смайлик може автоматом отримати по предмету оціночку. Якщо смайлик скаже: я була, вас не було, дідько. Я вас чекала цілий ранок. Де ви всі? Пропали. Так, думаю, що достатньо. О, рибка є, дивіться. Там рибка пливе. Так, collect Sirona letters. Коротше, треба знайти 5 листів якихось. І якийсь бокс. Не знаю, що то за бокс. Зараз будемо шукати.
От там внизу до хрена всього є. Revelio. Дякую, це неймовірно. Величезне дякую, Дмитро. Привіт. Дякую за подарункову для Хегейджа 25. Revelio. Лут викинув, а новий не забрав. От той, що був там. Дідько, точно. Ха-ха, точно. Дякую, що ти підказав. Дідько, і як я повернусь? Дякую, це неймовірно. Я не знаю, як я повернусь тепер. Мабуть, ніяк. Дякую за подарункову для Мунволкера. Дякую. Ну, завтикав, бач? Завтикав. Буває таке, що поробиш. Таке Revelio. буває. Не у всіх очі, як то кажуть. З голови ростуть. Деяких вони в сраці. Тому якби отак. Не помічаємо. Дякую, це неймовірно. Дякую величезне ще за одну сабочку для грома. Дякую. Ой-ой-ой. Lumos. Тепер я багатий. Дякую. Дякую величезне, Дмитро. Дякую. І тобі також гарно. Нас. Revelio. Так, ті, хто отримали, подарункові, у вас є можливість користуватися смайликами. Ось, тому використовуйте на здоров'ячко. Так, тут треба з тролем битися. От лайно. Ну, доведеться битися. От тут ще є прохід сюди, давайте подивимось. Що там. Тут ще якась кімната. Revelio. О! Я тейбл знайшов, стіл. Зовнішній вигляд. Приколдесно. Хочу теж цю гру пограти, але для цього треба назбирати на 5-ту плойку. Ну 5-та плойка дорога зараз. Я взагалі собі взяв її, як то кажуть, ще й в плюсі залишився. Чому? Тому що я продав 3-ю, 4-ту плойку. І в мене карточка була 1660 Ti. Ось, я замінив її на 1050 Ti, тому що мені, не потрібна була така продуктивна для другого комп'ютера. Тому, в мене вийшло, що я ще там в плюсі на декілька тисяч гривень залишився. Придбав по рекомендованій ціні, мені подзвонили, здається, з Комфі, якщо не помиляюсь. І запропонували бандл за 20... скільки ж там він коштував? 24,5 чи 23,5. Точно не пам'ятаю. В бандл входило додатковий геймпад, на рік підписка і гра FIFA 22. Я FIFA 22 одразу продав. І в мене вийшло щось там 21 з копійками, мені обійшовся весь цей комплект. Але в мене тепер 2 геймпади, і я користуюсь, в мене є рік підписки. Отак. І по рекомендованій ціні, коротше, це все.
Там, здається, навіть 20 тисяч з копійками, бо там геймпад коштує 2000, сама плойка по рекомендованій 17 коштувала, 16 999. Зараз, здається, вона на 1000 вже дорожча офіційна ціна. Точно не знаю, поправте мене. Коротше, мені дуже повезло. Це чому? Я чекав півроку. Я подав у всі магазини, типу, заявку, що я хочу придбати. І мені зателефонували, і я придбав. Все. Revelio. І тепер в мене є прекрасна I'll have консоль. to fight that troll, or avoid it altogether. На якій я іноді граю. Не постійно, звичайно, але Revelio. тому що є купа проєктів різних. І не завжди це на PlayStation. Але God of War останній я проходив. Так що... Так, що, вб'ємо його чи пройдемо повз? Давайте повз пройдемо. Не обов'язково ще вбивати, типу. Він ще такий сильний зараз. Да, не обов'язково, бачите, бець. Можна тихенько пройти. Повз. Білочки, а що ви тут забулися? Чому ви тут так тут темно? Чого ви тут лазите? Білочки. Revelio. Скільки там всього, дивіться. Білорусі взліт. Да, смайлку, да. Lumos. Revelio. Оці грибочки, до речі, використовуються. Боже, в чому вони використовуються? Здається, в хілках. Якщо не помиляюсь. Revelio. Так що це круто. Наваримо хілок. Що, в мене і так їх 20, але... в мене постійно з ними... Ну, типу... Постійно закінчується. Потрошку. Revelio. Ось ці листки, дивіться. Тож треба їх 5 зібрати. І бокс. Так, ми завданнячко майже виконали. I think that's everything. I should take this box of letters Да. to Serona. Все, це вихід. От такий от данжик, бачите, не обов'язково було битися. Хоча троля можна було замочити, але... Я не думаю, що там багато чогось ми втратили. Так, повернути бокс Сіроні. Окей. Revelio. Так, можемо звідси виходити. Давайте полетимо назад в Хоксміт. І здамо завданнячко. Було цікаве завдання, як на мене. Доволі цікаво. І головне, що воно не повторюється, воно типу так, ну, по-різному виглядає. Не просто тупо піди мені принеси, а воно якось трошки обіграно. I'm sure you had your reasons. Дякую. Serona, I have given up. I was able to provide your friend Mrs. Spottle with some Horklumps for her Wiggenweld potion, and I found your box of letters. Oh, thank you. I knew you were the one to ask. I wondered about some of the letters in the box. Of course. It appears most of the letters were from fellow students. One of the letters mentioned Quidditch practice. Did you play? I did. Was the Ravenclaw Seeker for 3 years. Oh, Merlin's beard. I adore Quidditch. Nothing like the feeling of catching the golden snitch when your team's down by 140 points. I'll never forgive Professor Black for cancelling it this year. I missed cheering for Ravenclaw.
We could have cheered them on together. Ну, чесно кажучи, анімація тут при розмові не сама топова, але хоча б вони ротом рухають, а не він закритий, розумієш? Да, це не ідеально, але не в цьому ж фішка цієї гри. Still one of my dearest Озвучка friends. класна. I know she wouldn't mind you having seen that letter. She and I are Так, of a друзі, similar давайте в чаті не дуже цей. Да, здається, що так. mind. We believe experience Ну, to be a додали valuable в гру teacher. такі To borrow a елементи. phrase from Mirabelle, it's a joy to see anyone blossom, but particularly one who doubted they ever would. I spotted a letter from you to Mrs. Sprottle. You two seem to have a lot of fun together. We do. Повітряна She тривога. taught me so much during my summers with her. Да, я dating. бачу, Смайл. I shall be the first to admit that adolescents aren't always the easiest to understand. And not everyone was as kind to me as the Sprottles. But the depth of their kindness, and that of so many of my friends, got me through... well, got me through some challenging times, to put it mildly. I'm glad I could be of help. Mrs. Sprottle sends her best. Don't know what I'd have done without her and Aidan. Thank you, again, for helping her, and for returning this box of letters. It's nice to reflect on good memories. Ні, це в Київській області. Може в тебе і немає. Lawley's none too pleased. Київ, Київська область, я так розумію. I shall pretend I never heard the Бо rumor мені ж приходить сповіщення. Ось, а в тебе може і немає ще поки що. about you taking down that troll in the village service. Але я думаю, що це буде по всій країні. Сьогодні загроза обстрілу. Чергового. Так, що, в нас залишається основний квест, друзі. Йдемо до Себастьяна в Фелдкрофт. Да. Так, Фелдкрофт. Це де в нас? Це в нас ось тут аж. Ого, як далеко, дивіться. Але в мене є сюди телепорт. Значить, ми швиденько сюди дістанемось. Це сюжеточка туди веде. Уявляєте? Як далеко. It's like a place right out of a storybook. Да, було шахідів вночі дуже багато. Revelio. Тому да, сьогодні буде скоріш за все. Тому бережіть себе, друзі. Я не знаю, у мене скоріш за все світло може вимкнутись через півгодини. Ось, а якщо буде зараз загроза якась, то підемо в коридор. Да. Так, Себастьян. Enjoying the view? Keeping an eye on things. Feldcroft isn't what it used to be. No one has felt safe here since Ranrock's loyalists took a peculiar interest in that castle over there. Rookwood Castle. My uncle Solomon is a former Auror and refuses to look into it, even after Anne was cursed by one of them. Possibly with a wand, no less. I heard a goblin refer to wizard kind as wand carriers. Are goblins forbidden from carrying wands? Precisely. That's why I'm on the hunt for answers. If I'm to cure her, I need to understand what happened to her. Anne was always the most mischievous of the three of us. Which is saying something, knowing me and Ominous. I'm hoping a surprise visit from me and a new friend from Hogwarts will help lift her spirits. Bring back the Anne I used to know. Come on, I'll take you to my uncle's. This way. Так, йдемо за Себастьян. Feldcroft used to be a lot livelier. With Ranrock's lot wandering about all the time, everyone stays out of sight. Revelio. Here we are. My sister should be just inside. Aha! Sebastian, where did you... Is that what I think it is? We've been over this, boy. Hey! Shrivelfigs cannot reverse a curse. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. But we haven't tried everything. There is no cure! When will you accept that? Never. I can never accept it.
Now look what you've done. I'm sorry. Leave. Його сестра, мабуть, хвора, да? I'm sorry you had to see that. If you don't mind, I just need a moment alone. Poor Sebastian. Not the visit he'd hoped for. Revelio. Так, давайте подивимось. Поговоримо. That boy will fray my last nerve. Говорити з Анною і Соломоном. Excuse me, Mr. Sallow. Oh, yes, Sebastian's friend. I apologize on behalf of my nephew. He doesn't know when to stop. He thinks he can help Anne, but nothing can be done for her. I'm so sorry. I understand you've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's to no avail. We have. My nephew thinks he knows better than the healers. Perhaps the healers don't know everything, sir. Sebastian is single-mindedly focused on finding a way to help his sister. If there is a cure, he will find it. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne, and the goblins aren't likely to explain themselves anytime soon. Giving her hope is cruel. The only thing to do now is keep Anne comfortable and stay out of the Loyalists' way. I understand what you're saying, sir. Good. I know what's best for Anne and Sebastian. They are my stubborn brother's children. Especially Sebastian. If you really want to be of help, you'll make sure Sebastian does what he should do, not what he wants to do. He's no idea the harm he could do if he doesn't stop. I Ясно, hope знаю. you remember what I've said. Літають, Good day. паскуда. Revelio. Так, і в будиночку поговорити з Анною. I'm sorry about earlier. Those bouts of pain are difficult to bear. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all right. The pain from this curse comes in bouts, and often suddenly. It's not anyone's fault. It's nice to meet you, by the way. You must be the new 5th year Sebastian told me about. I am. Sebastian and I met during a rather lively duel in defense against the dark arts. Oh dear, Professor Hay. До речі, гра сьогодні виходить для стандартних версій о 8 вечора, скоріш за все, і скоріш за все там нам буде доступний патч першого дня. І, можливо, ще й драйвер NVIDIA з'явиться. Хоча я новий поставив, декілька днів назад з'явився. Я його встановив, наче краще став. Хоча там не було вказано в релізі, що є покращення для Hogwarts Legacy, але десь на форумах Reddit писали, що наче є, але вони просто не вказали про це. Ось, тому не знаю, подивимось. Both mean well, I know they do, but my uncle is right. This curse cannot be undone. I can feel it. Sebastian cannot take away my pain. Perhaps you Ну, чекай, пройшли гру. Ну, пройшли так пройшли. Це що, тобі, типу... Ну, я навіть половини не пройшов гри. Тому ті, хто її пройшли, ну, вони в неї не грали, вважай. Пропустили тупо все цікаве. Не знаю, як можна було її пройти за 3 дні. Це хіба що не спати? І то. Щоб все пройти, це треба більше 100 годин. Складність є. 4 категорії. Це історія, потім низька, нормал, на якій я граю, на 3-й, нормал, і хард. Тобто я граю на передостанній. Ну, хард мені не дуже страждати я не хочу. Тому що тут є боси, і це зрозуміло, що вмирати багато разів будеш. Да. Ні, я хард не хочу, дякую. Це вже буде Dark Souls якийсь, реально. How are you doing, Sebastian? You got a first-hand glance at what I'm dealing with.
I apologize for my... Так що я би не дуже, розумієш, люди, які отримують доступ сьогодні, вони більш злагоджену гру отримають, ну, на мою думку. Тому якби я не вважав би це мінусом. Ну, пограєш трошки пізніше, десь все. Ракетна небезпека Міги-31К. As if that's an insult. I'm the one trying to help her. He's simply given up. Both Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Цікаво, як виглядає одяг у інших факультетів. От бачите, в Рейвенклоу такий от класний. Мені цікаво, як в інших. Дуже цікаво. Та знаю. Що? Дідько, в сенсі. Я не встиг щось зробити. От лайно, відволікся, бачите? Відволікся. Чекай, що треба було зробити? За ним треба було піти, правильно? А я не пішов. Чи що? Що, знову розмовляти з ним? Та в сенсі. Та що не відволікайся, тривога ж. Не відволікайся. Я ж читаю Вайбер і Телеграм. Придеться ще раз поговорити, що поробиш. А що там треба було зробити, бо я щось тупанув. Фулза, привіт, доброго раночку. Ну, правда, він не добрий. Уже нам його паскудять деякі почвари. Your faith in Sebastian is misplaced. Some sort of dark magic cursed Anne. Були пуски з Каспію, орієнтовний підльот до Києва 9:47, тобто десь через годину. Очікують 2 десятки ракет. Очікують 2 десятки ракет, друзі, як мінімум. За хлопцем треба було, да? Добре. Я чого питаю, щоб не тупанути ще раз. Да. Дякую за фолови. Бо щось воно мені не показує. Фоловляться і не показує, що хтось зафоловився. Таке враження, ніби люди, які вже були раніше фоловами, тому немає звукового супроводження. А бачите, а листи, які я збирав, уже у мене. Угу. Are you all right, Anne? I didn't mean to intrude. You didn't, truly. And I'm all Так що, друзі, мабуть, я з вами ще десь максимум хвилин 40 і піду потім ховатися. Ну, або світло виключать після 9-ї. Я не думаю, що сьогодні буде так само, як вчора. Oh dear, Professor Hecat. She's a powerful witch. And she knows how to keep students like my brother and me in line. I do miss Hogwarts, but I wouldn't mind being in Feldcroft really. Привіт, Більбо. Dreary now. Between the goblins at the castle and my uncle fighting with Sebastian whenever he's home, it's not the cozy retreat it once was. Sebastian mentioned something about your uncle being an ex-Aura, but refusing to go after Ranrock's loyalists. I must say, I wasn't prepared for him to be as angry as he was. Uncle Solomon is frustrated by what happened to me and by Sebastian for thinking he can fix it. They both mean well, I know they do, but Було б дуже файно, якби воно по дорозі впало десь в них там. Кудись так серйозно. Ото було б файно. Perhaps you can help him to understand that. I'll do my best.
I can promise to speak with him about it. Thank you. His search for a cure is futile, I'm afraid. I'm getting tired. I should probably rest. Thank you for stopping by. Так, тепер йдемо що? Перейдемо до Себастьяна. Ну. А от тут ще щось є, чекай. She's my sister. Revelio. Там щось є, якийсь знак питання був. Може потім подосліджуємо. You got a first-hand glance at what I'm dealing with. I apologize for my uncle. Ясно, ясно. Теж треба, теж треба. He's always Навіть в такі моменти angry since my parents died. After I складні, was да, hurt, he only grew worse. It's as though можна he blames знайти me somehow, час для always кайфу. calling me my father's son, as if that's an insult. Я зараз кайфую, I'm от the в one грі trying to сиджу. help her. He's Вам simply показую given up. геймплей. Anne and your uncle seem genuinely convinced that nothing more can be done for her. I refuse to believe that. Anne's pain is more than physical. It has changed her entirely. I miss my sister. And I'm going to get her back. Come with me. I need to show you where it happened. Так, дивимося. Фоллоу Себастьян, да. Треба було йти за хлопцем. Все правильно. А, він ще й побіг. То зрозуміло, чому я зафейлився. Whatever's going on at that abandoned estate. They've been digging for something. Up there, on that plateau, is where they cursed Anne. This way. How much longer are we expected to dig through this rubble? О, це придеться зараз битися з ними, да? It's an honor to be a part of Ох it. ти ж дідько, де? Де? Так. Будемо битися, друзі. Зачистити Фелдкрофт. Ну окей. Я не знаю, чи в мене вийде щось по стелсу. Здається, навряд чи. Вони тут дуже стоять якось так. I have a brother who works at Gringotts. Занадто поряд один біля одного. I know you're here somewhere. I won't rest till you're dead. Can't win. Ох ти ж лайно. Та пішов ти в сраку. Я тобі зі всією відповідальністю кажу. Поняв? Чи не поняв? I will make you. Ох ти ж лайно. Де ти там? Паскудник. Де він там є? Я не бачу його. А, он до. Кидай в нього. Чудово, прекрасно. О, ще один гівнюк. Що, крутий, да? А ну давай битися. Тупо ти. Дурна. На. Все? Скінчився? А, ще не все. Давайте підпалимо їх. На тобі. Лайняшка. Хто ще там? На. На тобі отако ще. Наступний хто? Щось не бачу. Де? Бляха, де він? Так, ще двоє. Да? Бачу. Ах ти ж лайно.
Ох ти ж диви, що робить, га? Нема совісті. Хілка. Диви, що воно робить, диви. Лайняшка. Та в сенсі! Він мене, бляха, вбив, це гівно це. Я не встиг відхилитись. Я так розумію, зараз спочатку буде битва. Ой, дідько, серйозно, з самого початку? От лайняшка. Тупо лайняшка. Та дідько! Не те вибрав. Лейно. Та допомагай мені, бляха. Він задовбав цей мене. Себастьян. Він нам не допомагає. Це нормально. Це я вбиваю. Так, оцей, бляха, чувак, він дуже сильний. Ах ти ж лайно. Лайно пікінеса, бляха. Диви. Та коли ви ж скінчитеся? Це так нечесно. Щось от реально до хера. Фу, невже. Невже ми це зробили? Реально щось їх до хрена було тут. Це без рофлів. Сенсі, ви не даєте мені зібрати лутецький? Ну це прикол. Алло. Those loyalists deserved what they got. Couldn't agree more. This is Да, він нам набої підносив, ага. When we looked outside, flames were shooting from the estate. Before my uncle and I could stop her, Anne rushed out, racing towards the fire, worried someone had been hurt. She came face to face with a horde of goblins, frantically trying to stamp out the flames. Suddenly, an icy voice drifted out from somewhere in the smoke. Children should be seen and not heard. A blinding blast followed. They didn't even give her a chance to run. Seems an awfully violent response to a child wandering by. What were they trying to hide? My thoughts exactly. It may be grasping at Billywigs, but I keep thinking that there might be something here that could lead me to whoever cursed Anne. Might be the only way to learn what type of magic harmed her, which could help me find a cure. Perhaps you're right. The loyalists are everywhere, but they do seem to be spending a lot of time here.
and it's likely they're hiding something. And at Rookwood Castle. Shall we have a look around? They seem to have set up camp here for a specific reason. They have stations for everything. Whose home was this? Been abandoned long since I've lived here. Rumor was a Hogwarts professor lived here once, centuries ago. But that's all I ever heard. I've heard that goblin dig sites like these are popping up everywhere. It's a wonder the Ministry isn't doing more. It might be worth taking a closer house itself. Revelio. This well looks familiar. Sebastian, I've seen this before. Красивий. The house, the well, the view. What do you mean? When? Give me a moment. I'll explain in a second. Sebastian, over here. Do you think this was damaged by the Обличчя не fire видно, the night that бачите? Anne was cursed? Could be. But it looks to me as though this was intentional. Revelio. Sebastian, this house did belong to a Hogwarts professor hundreds of years ago. Who? What do you... I found a pensive that day in the restricted section with a memory that showed this house. There was a little girl and a drought. The keepers have shown me other memories as well. The girl became a Hogwarts professor. Her name was Isadora Morganach. She was one of the keepers. The keepers? Like in Quidditch? And you found a pensive in the library? I'm not following you. I realize it's a lot to take in. I'm not even sure I understand it all yet. And no, not like Quidditch. They call themselves keepers because they're protecting some type of knowledge. It all has to do with the vault at Gringotts. Привіт, Let me see Лофт. if I've got this straight. You have Ranrock and Rookwood after you because of something you Я found знаю. at Gringotts, where you ended up Я via a слідкую. portkey. You can see traces of an ancient magic that you think Ranrock is trying to harness. And now you've been witnessing memories left by keepers. Oh, and this house belonged to a Hogwarts professor who was one of these non-Quidditch keepers hundreds of years ago. If I didn't know you, I'd think you were pulling my leg. It is all a bit much, isn't it, when you put it like that? The point is, we both have good reason to search this house. You for answers about what happened to Anne, and me for answers about the keepers. Look at this. Someone piled this here for Київський, да. Is it blocking something? Only one way to find out. Depulso! Revelio. Huh, a stairwell. О, тут якийсь підвал є. Погнали. По логіці в мене... Коротше, в мене по-інакшому тут все працює. There might Причому be тут something here worth по a логіці. closer look. В мене тут не по логіці вимикається світло. Tell Тому me якби... they're after something bigger. Lumos. О Journal. 9 можуть вимкнути, да. Seems these journal entries are from Isadora's travels. Lumos. Це зараз не більша проблема. Більша проблема те, що можуть обстріли бути. Так, чекай, що воно хоче? Revelio. Ви щось зрозуміли? Я ні. Мені треба це що, розламати? А, ну все ясно. Lumos. You're not going to believe this. Якесь I дзеркало. can see the undercroft. What? A daydream? Because that happens to me too. Lumos. Also.
Levioso. Так, чекай. А, Себастьян поговорить. I know it sounds strange, Honestly, Дякую за nothing фоллоу. you say Слава sounds strange to me Україні. anymore. but fair enough. I can see the undercroft through this stone wall, as though it's a window. This has happened before. I'm listening. I think it's to do with my ability to see traces of ancient magic. But you said you didn't really understand it, and that you couldn't wield it. That's true, and I'm still not sure what it all means. What I do know is that my ability allows me to travel through these windows I see. Wait. We can get straight to the Undercroft from here. Ominous will be flawed. We can, but perhaps best not to tell anyone else about this for now. Even Ominous. Understood. Well then, invisible, secret, ancient magic passageway? Here we come. I'm tempted to hold my breath. Revelio. Андеркрофт. Why would the door lead us here? Sebastian, look. Why hide a triptych here? Seems as if something's missing. Revelio. A note. Let's have a look. Anything helpful in the note? A rune symbol. I've seen similar symbols used by the keepers. I've been thinking. A keeper lived in that house centuries ago, and Ranrock and his lot have been searching there. You said that goblins may be wielding some form of this ancient magic. Do you think Anne was cursed by ancient magic? I can't be sure, of course, but I don't think so. I didn't see any traces of it around your sister. Very well. But that doesn't mean it's not ancient magic. There's still so much we don't know about it. True. Perhaps this triptych will lead us to answers. Then we'll have to unravel what this all means. But now I need to see Ominous. Don't worry, I won't tell him anything. Did I mention that, apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here, in Hogwarts? You did not. Sounds worth looking into. Any idea where in the castle? No idea. Ominous just learned of it. I'll let you know what I find out. I had no idea our visit to Sian would unfold into all of this. Хвилина мовчання, друзі. Head's an utter mess. But I'm glad you told me everything you did. I'll be in touch. Till then. Дякую всім тим, хто доєднався до хвилини мовчання і пригадав тих, кого з нами вже нема. Продовжуй. Якого бота? У мене їх декілька.
Доброго ранку, Діамен. Revelio. Квест компліт, друзі. Ми пройшли це завданнячко. Доволі цікаве завданнячко було. Так, челенджі. Дивимось, у нас тут щось отримали ми. Да, от дивіться, 60 гоблінів вбили. У нас тепер резіст проти гоблінів номер 2. Третій збираємо. Так, тут резист проти вовків. Угу. Stream Elements. Приєднуєш Twitch до Stream Elements і налаштовуєш. Я ж тобі не буду розказувати на стрімі, як я це робив. Є купа роликів в Ютубі, як це робиться. Просто, ну, це не будемо же ж перетворювати ігровий стрім в техноблог якийсь. Ось. Здуло в іншому напрямку. Да, було б чудово, якби те, що летить все, можна було паличкою туди їм назад, в сраку засунути їм. Поглибше, як то кажуть. Було б дуже файно. Угу. Так. Давайте ми з вами, знаєте, що зробимо? Вийдемо звідси, наприклад, в кімнату, і там, по ідеї, повинен з'явитися якийсь слідуючий квест. Бо зараз поки що 0 квестів. О, прийшов. Прийшов квестик. Добре. Добре, Смайл. Revelio. Так, пропоную нам... О, це що у нас тут? О, чекайте, а хпшку можна зробити? Можна, звичайно. А скільки в нас їх є? Треба подивитися. Всього. — 18, да? Тобто ми ще 7 можемо зробити. Добре. Давайте зробимо 7 пляшок. ХПшки. Якщо нам ресурсів вистачить. А, вистачить. Дякую за фоллоу. Слава Україні. Друзі, у нас стрім може завершитись в будь-яку хвилину. Тому, типу, не лякайтеся. Можуть сьогодні бути вимкнення світла і... Ну, або ракетний обстріл, то ми, звичайно, етер завершимо. Але маю надію, що воно впаде
не долетівши до нас. Десь там. Та все одно де. Так, скільки у нас там? У нас уже 25 штук, достатньо. Це максималка. Якщо я не помиляюсь. Так. Зараз я подивлюсь одяг, який у нас на персонажі. І ми сходимо це все з вами продамо, те, що нам не потрібно. О, дивіться, тут легендарочка є. Не бачу сенсу міняти. Угу. Наче все. Так, ППО. Слава ППО. Що я теж граю в Hogwarts, я ж перекладаю таким чином. А смайлику, як тобі пояснити? А це в чому ти там це робиш? Там сайт якийсь? Може я би також доєднався би? То під час, коли нема, наприклад, світла. Може якби якось би прискорили би цей процес. Ось там ж не складно. Головне, як то кажуть, Кровдін. У мене немає там аккаунту, на жаль. Так, поговорити зі Себастьяном. Тут у нас квестик ще є. Агентику написати. Ну, добре. А скільки людей приймає участь? Ти і агент, і все? Revelio. Slow coach! Slow coach! There are a few students. Так, а як мені туди нагору потрапити? Сюди, мабуть, да? О, отут у нас не відкривалося ще з вами. Добре, смайлик. Четверо. Добре. Revelio. О, тут лутецького бачу нормально. Повинно бути. Ще одна. Алагамора.
Revelio. О, тут якась записка. Dark Tower Cell. До речі, в нас ще 4 нотатки і буде зроблена ачівка. Так, 192 метри показує. Давайте сюди. Так буде швидше. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Anything to do with the dark art should be avoided. It's too risky. Revelio. Anything to do with Salazar Slytherin is worth the risk. I can't agree. And I'll not say a word more. I'm sorry. I won't give up. What were you and Ominous speaking about? He's being ridiculous. Apparently, Salazar Slytherin had a secret scriptorium here in Hogwarts. Ominous swears it was used for the dark arts, so he wants nothing to do with it. I reminded him that Anne needs a cure. This scriptorium could hold the answers we need. Ominous is right. Meddling in the dark arts is dangerous. There's more to dark magic than people realize. The Gaunts know this better than most. Perhaps I've spoken out of turn. Ominous's family history is personal to him. I'd like to know more about it, if you wouldn't mind telling me. I won't repeat it. Very well. But do keep this between us. Ominous learned dark magic from his parents. Are you familiar with the Cruciatus Curse? Crucio, correct? The Cruciatus Curse. Crucio? The torture Ooh. curse. Inflicts What's this excruciating called? pain on the victim. Apparently, his parents and older siblings had no qualms about casting it on muggles for sport. Ominous described the sound of the victim's cries as horrific, so the first time he was asked to cast it himself as a child, he couldn't bring himself to do it. As punishment, his family cast it on him. The anguish was so bad that when asked to cast it again, he relented. I have repeatedly assured Ominous that he did what he had to, but he still hasn't forgiven himself. How horrible. Poor Ominous, he was only a child. He shouldn't blame himself. After that incident, the rift between Ominous and his family only grew. That is until I came along. Every moment he isn't at Hogwarts, he's with us in Feldcroft. Ominous trusts me. And more often than not, he winds up listening to me. I'll remind him of that when I follow up about the scriptorium. Watch for my owl. I'll have news soon enough. I'll make Ominous understand. He'll change his mind. Revelio. Так, дивимось далі тоді. Так, тут у нас Вінгардіум Левіоза. Щось пов'язане, 17 рівень вже квеста. Тут астрономі клас. О, це, мабуть, оце, що ми бачили, ті пристрої, да? Це, мабуть, нас навчать їх використовувати. Так, добречко, давайте подивимось, що з речами робити. Бо в нас їх тут накопичилось до дупи багато. Треба їх продати. Летимо у Хоксміт. І тут ще побічний квест, до речі, є. Можна буде взяти. Hogsmeade, here I come. Hello there. In the market for potions, are we? Thank you again for delivering those potions to Madame Lowy.
Save me a lot of time and trouble. I hope to see you again. Farewell for now. Так, тут десь завданнячко я бачив. Ось воно. Don't you fret, Biscuit. I shall sort something out. Hello, is something the matter? Most decidedly, yes. My precious mooncalf, Biscuit, was abducted by poachers up north. Oh, the vicious brutes. I tried to fight back, but I was no match for them. I'm sorry about your mooncalf, Mr. Garnuff. Just Garnuff. I'm only one goblin. Not a particularly brave one at that. I have no chance against a pack of bloodthirsty poachers. Oh, my poor Biscuit. I can only hope she's able to escape. Why do you suppose the poachers took Biscuit? I have no idea. Mooncalf dung's highly valuable for fertilizing magical plants. But I cannot imagine poachers care much about gardening. Who knows what they'll do to her? She could be flogged, skinned, gutted and stuffed. I assume. Oh, Biscuit. A mooncalf is an unusual pet. Why did you choose Biscuit? She followed me one evening, wouldn't leave my side. Never thought I was one for a pet of any kind. But now I can't imagine life without her. Mooncalves are often thought of as silly, simple-minded creatures. But I've seen great depth of character in Biscuit. I wouldn't trade her for a hippogriff or a hippopotamus, or even a goose that lays golden eggs. I'll keep an eye out for your mooncalf, Garnuff. How kind. If only all of Wizardkind was as gracious to goblins. If you do see her and can bring her safely home to me, I promise to reward you for your efforts. Do keep an eye out for her, and be careful out there. Poachers are an unscrupulous lot. Знайти, коротше, камп і врятувати, я так розумію, бісквіта. Да. Ми таке вже робили з вами, але це тут, бачите, як окреме завданнячко виділене. Так, це прийдеться нам летіти трошки, да? Давайте сюди і там полетимо. А може навіть вдасться без бійки це зробити. Seems a pleasant enough little place. Дякую за водичку. Revelio. Poachers! Garnuff was right then. I'd better be careful. Так. Revelio. Ну, можна їх повирубати, спробувати. Якщо вийде, звичайно. Так, один готовий. Бляха, вони так всі поряд один з одним ходять, що доволі складно це робити. Дідько. Дідько. Це отут їх треба звільнити. Ось тут. Лагамора в мене є. Зараз, якщо вийде. Звільнимо звіряток.
по стелсу, як так. Так, тих, тікай. Так, оцього можна гепнути. Так, тихо. Це ще не все? Врятувати бісквіта. А, це ще не все. Мало того, що я їх звільнив. Ці щось зависли трошки, бачите? О, дідько, не вийшло. Лайняшка. От лайняшка, мене вбили, чан. Ну як так може бути? От лайно. А чому воно мені не зарахувало? Я ж звільнив їх. Чому? Мені треба, мабуть, одного якогось собі взяти. Я поняв. Саме бісквіта. Розумієте? Loud as a troll you are. Let's play predator and You'll feel twice the pain if I have to come and find you. Ох ти ж лайно. Де той бісквіт? Confringo. Бісквіт ти де? Бісквіт! Not your best defensive maneuver, was it? Confringo. Лайняшка бісквіт, ти де? Дідько, я не хочу битися з ними. А доведеться. Бляха, ця собака задовбала. Мене чіпати. Held your own for a while now, haven't you? did I hurt you? Is worse than a bark. Incendio. Confringo. Findo. Подиви-ка, який вовк противний. Incendio. Expelliarmus. Confringo. Гімню. Revelio. Так, і тепер що? Треба одного спіймати, чи що? Та ні, там написано Вулф було, значить вовк. Ну, мені здається, що треба спіймати тепер одного, да? Просто. Давайте тоді я сховаюся. Ми спробуємо спіймати. Хоча б одного. Professor Howin will never believe this. Ні? Revelio. Дідько, а як це? А як я знаю, хто з них бісквіт, а хто... Хтось зрозумів? Я ні. Хто з них бісквіт? Revelio. О, бісквіт за... О, оце от треба. Lumos.
От лайно, тікає. Чекай, куди ти побіг? Ось, бісквіт, бачите? Саме цього треба піймати. О май гаш. Нарешті. Повернутися до Гарнфу. Як придумають, бляха, да? Так. Нам... Нам ось сюди. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Oh, my dear Biscuit. Garneth, I've rescued Biscuit. You have? Oh, is she hurt? Was she frightened? Are you all right? If it weren't for me, I suspect those poachers would have flayed her alive. Oh, perish the thought. Thank Merlin you were able to save her in time. I cannot wait to get her home. I so miss seeing her dance in the evenings. Such joy. I'm glad she's safe now. I'm sure she'll be happy to go home. Oh, that is a great weight off my mind. Oh, my sweet little Biscuit, my wise, noble moon calf. And here is your reward, of course. Well deserved. As I said before, you have restored my faith in wizard kind. You've restored at least a modicum of my faith in wizard kind. Biscuit and I can't thank you enough. Да що ж таке? Дідько. Ладно, потім. Пройшли ми це завданнячко, вибачте. Відволікаюсь. Так. Що у нас далі? Так, що підемо в астрономію? Клас. Подивимось, що там. Клас астрономії. Може нас навчати ті штуки використовувати, які ми бачили, оті, які я думав, що то сонячний годинник. Handy resource indeed, your field guide. And your reading is The Dragon. That's exciting, I suppose. Perhaps you're due for an adventure. Ladies. Professor Shah. Я знаю, Смел. Astronomy is not divination. You won't find the mysteries of the cosmos charted out on your palms or at the bottom of your teacups. Alas, the heavens remain hazy to the starry-eyed.
Now, if you were to devote yourselves to persistent and painstaking observation, you just might catch a glimpse. With that in mind, please take your telescopes. Tonight we will be on the observation deck. Still don't have your own? You can't be the new student forever, you know. You can share with Mr. Takar. Here, I can adjust that for you. No, bring it into focus on your own. Так, і що треба робити? А, треба зірки фокус навести, да? Вау. Прикольно. Привіт, Курікара. Ну як, не дуже справи. Ракетний обстріл, скоріш за все. Тому, типу, таке собі. Mere cold didn't stop the great stargazers of the past. Look only to the astronomy tables they erected throughout the highlands from which they gazed millennia ago on the very self-same stars above us. Is that clear? Dismissed. А в тебе як? Oh, hello. Good to see you again. We Ravenclaws must stick together. Oh, hello, Emmett. Nice to see you again. Did I hear Professor Shaw say that you don't have your telescope? I have a spare one you could borrow for the rest of term. Дякую за гімн України. Друзі, бережіть себе, будь ласка, слідкуйте за інфою і перебувайте в укритті. Я зараз також буду скоро закінчувати. I'm certain. It's my old one. Так що, I finally got будь ласка, my hands on бережіть the new себе. Celestia Contemplar. You've heard of it, I assume? I mean, of course you have. It's only the pinnacle of all personal stargazing implements. But my old model's not too shabby either. Goblin-cut glass, first-rate optical enchantments. Hate to think such a fine instrument is just collecting dust. Well, thank you, Emmett. Think nothing of it. Anyway, the telescope's in the storage room right underneath us. You can't miss it. I have some, reading to finish on the lower deck. Come find me there afterwards, and bring the telescope. There's something I want to talk to you about. Revelio. Так, телескоп нам потрібен, да? All of good that did. This was his old Ну, telescope. тобто тепер ми можемо цей телескоп використовувати у ті штуки, да, що ми бачили. І тільки це вночі треба робити, звичайно. І таким чином. А, у вас через тривогу саме, да? Угу. Ясно. Так, нам треба вниз. The perfect night for... I have the telescope. It's nicer than I had expected. Да, Дмитро, зараз вже закінчу. Друзі, етер ми закінчуємо до тих пір, поки не буде відбою тривог. What is it? Ну, світло в мене не вимкнули, але невідомо куди прилетить, тому слідкуйте за Дискордом, будь ласка. Ось, я буду завершувати зараз. Зараз цей квест поговоримо, збережемось. Так само робіть, друзі, не ігноруйте. Дякую за фоллоу. Слава Україні. Let us get moving while the stars are still out. I'll show you how to use that telescope once we get there. I promise. No need to convince me. Let's get Дякую всім. Дякую всім. Вибачайте. Але сосня, ви ж бачите.
лютує. Так, я можу тут зберегтись так, щоб не... Можу, все. Я можу тут зберегтись, все, давайте я виходжу. Мейн меню. Рейдів не проводжу, тому що під час ракетного обстрілу тільки довбойоби будуть рейди проводити. Бережіть себе, будь ласка, друзі. Бережіть, слава Україні. Йдемо до перемоги. Сосня відсмокче просто по повній програмі. Все, чекаємо. Чекаємо відбою. І я до вас повертаю. Все, друзі, бережіть себе. Пішов ховатися. Па-па. Люблю всіх, бувайте.